Сьогодні хочу поговорити про Богдана Хмельницького. Недавно передивилася відео, новий фільм телевізійний, в якому журналісти говорять про те, ну згадують про те, що Богдан Хмельницький, от основний акцент цього фільму, що Богдан Хмельницький, як раніше казали, він був звичайним українцем, бідним, а тепер от вони кажуть, що він був заможним шляхтичем. І якби це міняє повністю відношення до цієї людини. Я би, ну, тобто, говорячи про шляхтича, я би хотіла, ну, трохи не згодитися з автором цього відео, хоча там дуже багато всього цікавого було. Але раніше, якщо ми говоримо про шляхту, то українська шляхта, вона не була так відокремлена від пересічних козаків і звичайних людей, там навіть селян українських, як нині олігархи наші відокремлені від народу. Тобто, якщо ми говоримо про шляхту українську, то це зовсім не так, як зараз. Хоча були різні випадки, звісно, це залежало від особистості конкретних і подій, в яких вони брали участь, але це трохи, ну, якби, навіть не трохи, а зовсім по-іншому. Тож, коли говоримо про те, що Богдан Хмельницький шляхтич, то це так. Але це не значить, що Богдан Хмельницький не українець, в першу чергу. Якийсь там поляк чи щось таке інше корені, міг різні корені, коріння мати, да? Як кожен, хто живе, ну, на Україні і має зв'язки різні, в тому числі і родові зв'язки з різними національними меншинами чи національністю. Але в першу чергу був козаком і козацького роду. Відповідно, шляхта козацького роду, вона підкорювалася трохи іншим законом. Законом козацтва, древнім законом козацтва. Себто, він, якщо він дійсно був шляхтичем, але він був українцем і українським козаком. Себто, він не був, не поводив себе, як нині сьогодні поводять себе олігархи. Це я просто хотіла би так, ну так, поставити таку точку, бо мені здалося, що трохи. Коли змінюються акценти, коли вчора кажуть, що Богдан Хмельницький це звичайний хлопець, який там з народу там бідував, і от він підняв народ, бо він сам був в такому стані, як цей народ. А сьогодні вже змінюється думка і будуть казати, що він як олігарх був нинішній, для того, щоб ми, можливо, підкреслити вагомість нашої влади сьогодні, але це зовсім інакше, хлопці. Це більша відповідальність, якщо раніше. І чи, от, власне, чому саме в тому суспільстві, в якому тоді відбулося та ситуація, визнана війна, яка прийшла тоді на Україну, і із руки Богдана Хмельницького, чому все так склалося, і чому саме Богдан Хмельницький, шляхтич, так би мовити, заможний українець, в принципі, пішов на протидію тій владі і тій системі, з якою він, можливо, був пов'язаний дуже тісно. Чого так відбулося? Бо шляхтич український, і в першу чергу козак, він був в першу чергу патріотом України, патріотом тої землі, яка його виховала. Це стосується Богдана Хмельницького. Тому, тому Богдан Хмельницький і не лишився, не був покатоличений, а все-таки притримувався іншої, більш нашої православної віри, так? І, а можливо, тому він і постав проти у того складу, керівного складу, який на той час правив. Я кажу не тільки про поляків, а в принципі тих людей, які завжди і нині, ну, люблять маніпулювати
і керувати, і рахувати гроші, а не рахувати якісь гарні поступки. Тобто, також я би хотіла сказати, що в цьому, тобто зараз, коли я говорю про Богдана Хмельницького, то часто згадують про те, що де він похований. Нині зараз стало популярним шукати місця поховання українських гетьманів. Сумно згадувати, але якщо я не помиляюся, дійсно в Україні таке склалася ситуація, що ні жодного місця поховання гетьмана не маємо українського, яке би ми могли вшанувати. Можливо, я помиляюсь, може, десь є така могила, але я, наприклад, не знаю, куди би можна було поїхати, щоб вшанувати могилу українського гетьмана. В тому числі, тут офіційні могили, де він дійсно похований, куди б приходили люди. Дійсно, якась така, якби парадокс такої української історії. Історію, якби маємо, великих людей маємо, які боролися з Україною всі часи, по-різному боролися, але таке відбувалося. Тобто вони дарували нам сьогоднішній день. І вони привели Україну до України, до державності. Але ми їх не шануємо, бо навіть не знаємо, де вони поховані. Це парадокс української історії і парадокс України взагалі як держави. Тому ми весь час і стикаємося такими з повторенням історії і з, мені здається, з таким колом сансари нашої держави, яку ми повторюємо кожен раз, чи раз в 100 років, чи навіть і частіше, шукаючи своє коріння, намагаючися себе зрозуміти, полюбити себе. А інколи, а більшій частині українців і тих, хто тут живе, їм навіть є ворожа те, що історія України. І, на жаль, багато людей не розуміють її і особистості, які і привели нас до незалежності, в тому числі України. Одним з таких був гетьман Богдан Хмельницький. Що я хочу ще сказати? Оця особистість, а це була особистість. Я не хочу хвалити цю людину, але я би хотіла сказати, що він мав риси козака, яскраві риси козака, і йому були притаманні гріхи усіх тих, які були притаманні козакам того часу, взагалі людям дуже емоційним, людям, які стикалися і намагалися, і в тому числі, якби власне пробивали самі той тяжкий шлях життєвий, незважаючи на те, що він там мав якісь преференції, але той час він не був легкий ні для кого. І як і нині. Тобто склалася така ситуація, коли ця людина через свою особисту долю, через свою особисту біду мала захищати себе, але захистила усю Україну. Взяла на себе зробила цей крок, коли пішла на захист України. І за цією людиною піднявся народ. І ким він був, в принципі, шляхтичем чи звичайним українцем, пересічним козаком, це вже не важливо. Тому я вважаю, що розділяти козака звичайного і шляхту українсько-патріотичну не варто. Це, в принципі, неважливо для сьогодення і для образу Богдана Хмельницького. Не так важливо, як все те, що потім сталося. Питання стоїть ще в тому, я знову кажу, що хотілося б вернутися до теми поховання. Де ж поховано Богдана Хмельницького? Я під час своїх подорожей в Суботів теж ставалася цим питанням. Мені, в принципі, в мене є думка,
де його поховано. Я вважаю, що мене багато питань до тих, хто досліджує це поховання Богдана Хмельницького і шукає їх в Волинській церкві. Ну, по-перше, перша церква, якщо не помиляюся. Та, в принципі, родовою церквою завжди є церква на честь родоначальника роду. Ну, у Хмельницьких це був Михайло. І з роду в рід ім'я Михайло, воно повторювалося у Хмельницьких. Та, в принципі, Богдан, та Юр Святий, от, можливо, теж пов'язаний з тим, що Волинська церква появилася. Але сина старшого Богдана Хмельницького Тимоша похована в Михайлівській церкві, скоріше за все. Чому не досліджується, я не знаю, ну, ніхто не говорить про те, що там під Михайлівською церквою знаходиться нині, які там пустоти, можливо, є. Ну, я, наприклад, цього не знайшла, цих досліджень. Можливо, таке могло бути. І Богдана Хмельницького поховано було в Михайлівській церкві, яка потім була знищена. Але в старовинних думах, ну, взагалі-то, треба чути і слухати, і читати старовинні думи і казки, пісні. А от в одній з старовинних дум, до речі, про смерть Богдана Хмельницького, є такий момент, що Богдана Хмельницького похована в Штоменім дворі на Високій горі. Там згадується, що козаки рили шликами, землю носили. Яка висока гора може бути біля Суботу? Так, Суботів зараз, він, в принципі, знаходиться сам на Вивищенні. Але висока гора в Штоменім дворі на Високій горі, в Штоменім дворі, ще раз повторюю, на Високій горі. У мене є припущення, є, в принципі, залізлина частина біля Суботова, яка вивищується над ним. І можливо, ця частина була і є тим місцем поховання Богдана Хмельницького. Це ще одна така думка, яка чогось, ну, не розглядається зовсім нашими дослідниками. Вони ніколи не згадують про цю пісню і цю думу, і про Юрася Хмельницького і Богдана Хмельницького, і які згадано, де саме поховано гетьмана було. Ще раз повторюю, в Штоменім дворі, на Високій горі. Мені хочеться згадати ще Тараса Шевченка. Ми всі знаємо вірш, в принципі, вірші багато хто знає, вірші Тараса Григоровича і його художні роботи. І от є художня робота, в якій намальовано льох біля Суботова. І у Тараса Шевченка є такий вірш, стосується оцього льоха, цієї могили Богдана Хмельницького. І у мене тільки одне питання до дослідників наших. Якщо ви бачите картину, на якій намальовано цей льох, який був біля Волинської церкви, і зараз він би міг бути перед нею на невеличкому Вивищенні, яке зараз вирівняно взагалі, і за яким знаходиться, недалеко від якого знаходиться власне шлях до Волинської церкви. Це трохи вище цвинтаря. То чому ви не проводите дослідження саме на цій частині, а спускаєтеся до церкви і вже біля неї проводите ці досліди? Хоча саме малюнок Тараса Шевченка чітко вказував на це місце. Тобто
на місце вздовж дороги, траси, трохи вище, яким йдуть зазвичай люди до Іллінської церкви. Це невеличкий такий горбок зелений, за яким йде вже дорога там, до власне того місця, де купують квитки, аби пройти до Іллінської церкви і подивитися суботів. Там знаходилися поховання, старі склепи. Чому ми не говоримо про те, що вони були там, коли власне художні роботи Тараса Шевченка це підтверджують? Говорячи про Богдана, про його останнє поховання, ми приходимо до думки, що, ну, в принципі, ми не знаємо, що відбулося, яка детальна, як відбулася детально поховальна процесія, деякі там є згадки про це. Але з кожним діячем видатним, особливо діячем таким, як Богдан Хмельницький, могли бути поховані якісь документи, які підтверджували певні події чи напрямки дії. І це могло відбутися із Богданом Хмельницьким. У мене моя особиста думка, яку я, тобто я спираюся і її спираю саме на те, що мої родичі, мої старі діти, з якими я була знайома, мені розповідали, то з Богданом Хмельницьким була похована певний документ, який про щось нині би розповів українцям. І якийсь факт підтвердив чи заперечив. Тобто, щось таке, що могло би змінити навіть думку про особистість, про хід подій, які відбувалися тоді. А можливо, посилювати нашу думку про Богдана Хмельницького. В будь-якому разі, мені би хотілося ще раз заперечити зв'язок Богдана Хмельницького з російськими царями, з його, власне, ну, не зв'язок заперечити, а заперечити його проросійський напрямок. Насправді, то під час так званої Переяславської угоди Богдан Хмельницький вже думав про інші шляхи, і це був тимчасовий крок, аби на той момент якось закріпити Україну у тому стані політичному, до якого вона рухалася. Бо бути без союзника дуже складно, особливо у тому стані, в якому тоді Україна знаходилася. Тобто Богдан Хмельницький йшов до державності. І я би хотіла ще раз, ну, сказати про те, що, вертаючись до його родовіду, що він, хтось буде казати, що це не так, але це насправді так і є. Він по батькові, по матері мав коріння гетьманські, і по матусі він мав коріння від дружинських, по батькові від хмельницьких. І, в принципі, його родовід він повторив. Він повторив, якби, ту долю своїх дітів, прадідів, войовничих, досить людей, які дуже багато зробили для України. І, на жаль, і були покарані за це і долею, і оточенням. Тож він, ну, власне, Богдан Хмельницький, при тому, що він був дуже суперечливою людиною, і до останнього свого, мабуть, хвилини свого життя
він себе корив, укоряв тим, що неправильно поступав і привів, може, не так навіть Україну, взагалі і свою власну долю, і долю тих людей, які його оточили, до того стану, в якому вони потім опинилися. Тобто людина себе корила тим, що не змогла зробити більше. Але ми що, ми, я от переконана, що в першу чергу, що і погоджується це, з тим також казали це в фільмі, які я подивилася документальному, що Богдана Хмельницького була отруєна, це дійсно так. І отруїла його дійсно людина, яка була близька. І це було вигідно оточенню, в першу чергу, було вигідно політичним тимчасовим союзникам. Ми відомо, що Москва завжди використовувала методи керування, такі як нині, любила труїти людей і діячі, в тому числі державних. І ми бачимо, що з Богданом Хмельницьким, скорше за все, видно руку Москви в тому, що потім сталося. Тобто я вважаю, що гетьмана отруїли, і така інформація передавалася по моєму роду, що дійсно Богдана Хмельницького отруїли. Буду завершувати нашу розмову, бо от уже батарея трохи сідає. Але хочу ще раз сказати про те, що образ Богдана Хмельницького – це образ людини, яка боролася за Україну. І ми маємо шукати не так його, не так місце, де він похований, як шукати шлях до правди і шлях до боротьби за волю українського народу і за майбутнє його. Образ же гетьмана, його любов до України і надія на зміни, які він плекав у серці. І так, на жаль. І вони не відбулися, повністю не відбулися, як він надіявся. А він хотів створити державу київського гатунку до старовинного київського гатунку. Це все. Я вірю в те, що ми прийдемо до цього. І шукаючи могилу Богдана, шукаючи Богдана Хмельницького, взагалі розглядаючи його особистість, будемо думати, будемо шукати в ньому українця і патріота. З усіма плюсами і мінусами. І цей шлях нас приведе до перемоги. Бо нині, на жаль, стан справ в Україні не краще, ніж тоді, перед тим, як сталася оця подія визвольної війни українського народу. Але я вірю в те, що якщо відбудеться якась ситуація аналогічна той, яка відбулася, прийшла в 1648 році, і подальші події, то ми, українці, перше виберемо правильний шлях, але союзники можуть теж бути тимчасові, будь-які союзники. Треба триматися, вірити в себе і любити себе. Бо те, що відбулося потім, це сталося не тільки через те, що Хмельницький обрав якийсь шлях, а через те, що його оточення і подальші гетьмани, отамани, які були, рухали Україну далі, вони, на жаль, не змогли правильно розрахувати свої сили і поєднатися. І у сварках у власних, у претензіях якогось привели Україну до того, до чого потім ми, що ми маємо і нині. Забудьмо про особисті претензії і булави,
Якщо вам хочеться мати особисту блогу, то, будь ласка, візьміть собі, я можу одну з них подарувати. Але, ну, знаєте, кажуть, до булави треба і голови, а головне – любові великої до України.